Дві групи для дошкільнят у двох селах Корецького району розмістили у приміщеннях місцевих шкіл. Тут нові столики, стільці, ліжечка та шафи для малят. Зручні дитячі санвузли. Голова Коростівської сільської ради Людмила Онищук розповідає, аби відкрити групу для дошкільнят, знадобилось 164 тисячі гривень. З них 100 тисяч субвенцій з держбюджету, решта – кошти сільської ради. На території Коростівської сільської ради є 109 діток дошкільного віку. З них 25 вже охоплений садочком. 84 дитинки ще, які це, ну, починаючи від навіть від дня народження. Я думаю, що це є потреба все-таки, хоча б ще одну групу створити. Дитсадочків у селах не було. Їх закрили ще на початку становлення держави через брак коштів. Зараз керівництво району вирішило об'єднати і школу, і дитсадок в одному приміщенні. Кажуть, все через демографічний стан на Коречині. В районі на сьогоднішній день працює 39 шкіл. Якщо проаналізувати основні проблеми, це якраз є проблема охоплення дітей дошкільною освітою, ну, фактично зайнятість дітей, які мають дошкільний вік. І ми проаналізували, що наші школи, на жаль, демографія в районі бажає кращою бути, не заповнені, більшість з них заповнені на 30-50%. Разом з тим ми їх обігріваємо, витрачаємо кошти на ремонт. В цьому році на Рівненщині вже побудували та реконструювали понад 100 дошкільних закладів. До кінця 2013-го, каже очільник області, з'явиться ще додатково 1725 місць для малюків. Кожен рік наша область перше місце займає по народжуваності, але є й приємні проблеми. Це треба для них дитячі садочки. І тому сьогодні завдання, щоб наші дітки виховувались в дитячих садочках в нормальних умовах. Наступного року чиновники планують завершити роботу по облаштуванню дошкільних закладів у районах Рівненщини. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.